Українці масово взяли на роботу собак. Така акція проходить вже шостий рік поспіль. До ініціативи долучилися власники чотирилапих хвостанів у 50 українських містах. Попередньо учасникам акції радили спитати в колег, чи немає в кого алергії на шерсть, а також у керівництва, чи можна брати тварин до офісу. Якщо ж дозвіл був отриманий, власники чотирилапих радили з собою брати дві миски для їжі та води, улюблену іграшку собаки, пакети для прибирання за твариною, а також ліжко чи ковдру для відпочинку. Організатори переконані, що така ініціатива зміцнює статус собак у суспільстві та розвиває дружню до тварин інфраструктуру в Україні.